Ідуть роки, змінюються покоління, але свято перемоги досі не втрачає своєї значущості. Як і у 45-му, ця світла дата несе у собі велику об'єднуючу силу. Тому знову і знову збираються 9 травня ветерани, щоб поспілкуватися з близькими за духом людьми. Згадати роки воєнного лихоліття, побачити своїх фронтових друзів та разом відсвяткувати цей великий день. Для нас День Победы – это большая радость, это победа к фашистам и спасение всех остальных, всем счастья и благополучия. 8 часов Москва же объявила День Победы. Мы с радостью шумели, обнимались, целовались, ура кричали. За доброю традицією, в цей день у всіх містах та селах пройшли святкові заходи. Поруч із ветеранами урочистим маршем вулицями Красноармійська йшли представники міської влади, депутатського корпусу, військові, працівники підприємств та установ міста, школярі. Але було і те, що відрізняло цей парад від інших. Над колонами поруч із державними прапорами майоріли і червоні, як вічний символ великої перемоги. Для фронтовиків це святиня. Красное знамя. Под этим знаменем мы победили врага. И оно объединяло все национальности нашего Советского Союза. Очолював колону загін барабанщиць, без якого вже неможливо уявити собі День перемоги. На грудях людей – георгіївські стрічки. Вздовж цього проспекту шахтобудівельників, по якому йшла колона, її вітали сотні городян. І всі слова подяки, всі квіти та поздоровлення в цей день для ветеранів, для тих, хто ціною свого життя захищав батьківщину. Дорогі ветерани, от всей души поздравляю вас с замечательным праздником, Днем Победы. Желаю вам, дорогие, крепкого здоровья, добра и счастья вам, вашим родным, близким, детям, внукам. Всем добра и счастья. Всех ветеранов Великой Отечественной войны, участников боевых действий, хочу поздравить всех с большим праздником, удачи, здоровья крепкого. Після того, як колона пройшла проспектом, вона вийшла до меморіалу пам'яті загиблим воїнам. Благочинний Красноармійського округу протоієрей Олександр Кондратюк відслужив панахиду за загиблими у боях радянськими солдатами. Пусть милостивий Господь по нашим молитвам дарує всім міра, благополуччя і благословенних довгодійсних літ житті. З праздником всіх вас! З великим днем ветеранів та городян привітали красноармійський міський голова Андрій Ляшенко та інші почесні гості. Сьогодні ми виражаємо іскренню благодарність поколінню воїнів-освободителів за те, що 9 мая навсегда вошел в історію як символ мужества, доблесті і самопожертвування во ім'я житті. Вічна слава і пам'ять всім тим, хто сложив голови в битві за свободу і незалежність. В этот праздничный воистину день хочется поздравить вас всех с Днем Победы. Сказать о том, что нынешнее поколение достойно несет флаг победы, который вы завоевали в те знаменитые годы. Пожелать вам крепкого здоровья, счастья, долгих-долгих лет жизни. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих. Пролунали залпи із бойової зброї, і десятки повітряних кульок, які випустили із своїх рук школярі, здійнялися у небо. Після мітингу на обеліску – море квітів. Щоб нагадати ветеранам фронтові будні, у міському парку культури і відпочинку «Ювілейний» співробітниками публічного акціонерного товариства шахтоуправління «Покровське» була організована польова кухня. І, звичайно ж, традиційні каша і бойові 100 грам. Лучше не їсти той каші, аби війни не було, лучше, щоб жили. А раз війна, горя наділала нам, скільки сир, каліць, скільки, от це проблема. Зараз, може, ту кашу не їв, а тоді вона така вкусніша була, лучше, ніж оця зараз. Такі зустрічі для ветеранів – справжня радість. В цей день їм особлива пошана. А урочистий концерт, який підготували творчі колективи Палацу культури шахтоуправління «Покровське» та дитячого будинку творчості та дозвілля, став прекрасним подарунком для ветеранів і жителів міста. 9 травня 1945 року назавжди залишиться Днем Перемоги у найкривавішій та найтривалішій війні. У неї брали участь наші діди та прадіди, батьки та матері. Події тих років ми згадуємо зі сльозами на очах. Але назавжди безсмертний подвиг наших співвітчизників залишиться у наших серцях.